П'ятницю також подані були документи, також допрацьовуються по затвердженню тарифу. І на даному моменті це тариф і Полтавагаз, і Нафтогаз. Це три такі питання, які необхідно вирішити. А щодо ремонтних робот, що плануєте? По ремонтним роботам плануємо розпочати обв'язку на приєднання котла до мережі. При цьому чи заключення договорів на монтажні роботи по обв'язці та розпочаті ці роботи? Скажіть, будь ласка, те, що ви зазначили щодо заборгованості, це питання сесійне, яке повинно вирішити на сесії. Якщо вона відбудеться, то на цьому тижні буде вирішено це питання. Так я розумію? Так, ми провели переговори з постачальною організацією за наявності відповідного рішення міської ради. Вони надають лист про згоду на укладення нами договору з Нафтогазом. Нафтогаз також підтвердив, що навіть за наявності такого листа, менеджер Нафтогаз-3 підтвердив, що за наявності такого листа вони кладуть нам на